Ой, народ, гляньте, наступний день. У нас просто сильнючий дощ, сильнючий вітер. А вчора не дозняли, бо мене вкусила собака. Просто почало лити, як з відра. Всім привіт! Не розумію, чому в мене камера так близько знімає. Іду переробляти свій манікюрчик. Я вже трошки запізнююсь. Завезла Максима до бабусі. Іду переробляти манікюрчик і тоді пообідати на базар, забирати Максима. Ще десь поїдемо, не знаю. Буду вам трошки знімати. От. Який колір буду робити, ще не знаю. Так. Йдемо, йдемо. В кара. Мель. Сюди. Я перекусила, зайшла в ВТБ. Хоча зайшла і думаю, ну що я зайшла, що ж мені треба? Я це зробила. Дивлюсь на це манікюр, думаю, треба було блискітки все-таки не наносити. Без блискітки то було б краще. Туди склали всі продукти. Офігенна сумка. Давно Максиму збиралися купити сумку на колесиках, тому що та, що наша, вона суто на двох людей. Тепер Максим моя сумка. Але чомусь в мене відчуття, що я цю сумку може заберу собі, а та, що в нас є, буде Максиму і Андрію. Загалом така простецька і гарний колір. Майже під мій манікюр. Зараз я їду, ух, як спекотно в машині. Парова прям машина. Так, а зараз я їду, куплю картопельку і за Максимчиком. Так, напевно, треба відкрити вікна, бо поки вона охолоне, це, звісно. Зранку машина стояла не на сонці, і ми сіли, майже не було вона тепла. А зараз прям на сонці стояла, прям пече. Я це вже думаю, не за темний колір я вибрала, там був світліший. Це, до речі, колечко новеньке в мене. Це мені недавно подарував Андрій. Воно взагалі, бачите, тут таке з таким розрізиком невеликим і з боку камінчик. Це якби його верх, основна частина. Але мені подобається більше так. І воно квадратне. Ось. Квадратне. І попри те, що воно квадратне, воно все одно дуже зручне. Це ми просто якось ходили. І Андрій каже, хоч колечко. А я давно хочу якесь срібне колечко і побільше їх. Я хочу так, щоб на декількох пальцях на фалангі пальця. Просто, ну, десь три колечка на руці я хочу. І от це перше. Ось, не то знімаю, бо сама задивилася. Так, купила молоду бульбу. По 15 за кілограм. Тут базар. Всі щось продають, І горошок, і бурячок. У мене ціль ще вишеньки. І ще щось. Не люблю базари, тому що багато людей скупчені, все треба нести на руках, нема кошиків. Але люблю за те, що нижчі ціни, ніж в магазинах, і домашні все. Поїхали. Добре, що я припаркувалася цього разу прямо під базаром, бо минулого разу тут не було де паркуватися.
Я все носила. Я отак брала там по 5 кілограм всього, що мені треба було, і потім носила дуже далеко до машини. А цього разу я ризикнула і поїхала зразу. Тут така парковка, тут з неї виїзд. Тільки або передом, або задом. Я не знаю, може там є десь розвернутись, не в курсі. От. І я ризикнула, поїхала. І бінго. Припаркувалась, але це було важко. От. Тепер я просто йду дивитися, що ще є. Тому що я ще щось хочу, а що? Я не вирішила, що я ще хочу. Черешенку взяла. І ще персик. Покупа людей. Я готова їхати. Я ще купила. Чи так дешево? Я ще не звикла до цих дешевих цін літом. Я звикла, що овочі це дуже дорого. А тут я купила малину по 25 гривень. Я купила брюссельську капусту. Багато так досить. Тож щось за 23. Це ж смішно. Ні, ну баклажани ще далі. Баклажани по 80 гривень. Я, ну, це вже не 200. Їду. Я хочу поїхати крісло подивитися на велосипед. Думаю, сьогодні це зробити чи завтра? Напевно, що завтра, а зараз їду до маленького. Купила лимончик до чаю, купила цукерки Lion. Зараз буду пити чайок своєї свекрухи любимої. І такий малий дядженька поміг припаркуватись. Я, щоб ви розуміли, я хоч і довго за кермом. Ну як довго? Ну з практикою, ну не так, ну для мене це довго. Немало, не рік. Давайте знов. Я хоч і маю досвід, хоч якийсь, водіння авто. Давайте, отак буде правильніше. Але бувають, наприклад, місця в парковці, де от я сумніваюся іменно в габаритах автомобілю. І через це в мене якусь певну кількість часу займає парковка. І це не зазвичай 30 секунд, чи 20, а то як швидко з досвідом водії паркуються. А в мене от прям особливо, якщо я паркуюсь передом, бо передом треба більший радіус, ніж задом. Ну і взагалі, якщо у вас велика машина, ви без парктроніків, навіть якщо маленька, ну загалом. Паркуватись треба вміти, треба відчувати габарити автомобіля. І я паркуватись ще досі вчусь, я ще досі бувають місця, коли я не впевнена в тому, як мені припаркуватися. І починаю паркуватися так, як я почала паркуватися на базарі. І переді мною їде машина. І я вже якби почала паркуватися. Я вже її не можу пропустити. Я вже почала розговор. Це все. І як я собі аналізую ситуацію, що я зараз припаркуюся, а людина, яка оце чекає, поки я припаркуюсь, почекає. Я ніколи не спішу, тому що я кожен раз, коли я паркуюся десь в такому місці, що я не впевнена, що я зможу зразу заїхати от в цей проміжок, який потрібно, я роблю повільно все для того, щоб другий раз, коли буде подібна ситуація, я вже знала, як вивертати, наскільки здаєш назад, тоді вперед, тоді назад. От. Я якби намагаюся і паркуватися, і вчитися зразу, щоб потім такого не повторювати, і в мене дуже добре все з цим виходить, все прекрасно. Я так і навчилась паркуватись, тому що інструктор по водінню мене не вчив паркуватись, в мене було 3 заняття з водіння. Загалом, якщо цікаво комусь, як я вчилась, як я здавала на права, це дуже цікава історія, мене вигнали з автошколи. Напишіть, будь ласка, коментар і ставте лайк, я розкажу. Що вам цікаво. І мужчина один побачив, що я ніяк не можу заїхати, вже хвилини дві, я оце розвертаюсь, виходжу, дивлюсь, не можу зрозуміти, який радіус взяти. А оця машина, я прям відчувала, як водій нервується, що я не можу припаркуватися. І той дядько почав мені допомагати і каже, та, щоб ви, давайте я вам поможу, щоб ви не затримували, щоб той проїхав мужчина на автомобілі, бо там мужчина. На такій модній машині. І тож я затягувала час йому, розумієте? І він мені допоміг припаркуватися, мужчина проїхав, і він каже мені, що я їду зараз на такій вулиці, де зазвичай, коли машина
повертаю з другого ряду, її всі сигналять і не пропускають. От навіть раз через це була аварія, що жінка повертала по правилам, а мужик вперся, її не пропустив, і вона його втупасила. Поліція приїхала, і він був не правий. Загалом він мені поміг припаркуватись, то чоловік, який тікав, поїхав. Я йому кажу, що не треба мені допомагати. Типа, я би сама змогла, але дякую, тому що я вчусь. І він каже, от той спішив, а ви так довго припарковувались. Ну він це говорив не з наїздом, а якби що, типу, з добротою, що типу, я вам поміг, щоб вам було попроще. А я кажу, слухайте, та ми кажу, слухайте, а ми всі вчилися колись. Всі ми не вміли паркуватися, не вміли їздити. Хтось на автоматі, хтось на на механіці, кажу. Ну як ви, не можна забувати про те, що ми всі колись були учнями. І да, він нервується. Ну він теж колись не вмів їздити. Ми ж не народжуємося з тим, що ми вже вміємо їздити. От. І він такий, та, ви праві. Ну і все, і на цьому ми розійшлися. Я припаркувалась, пішла на базар. А я все-таки їду подивитися, чи в нас ще працює той магазин, де є оренда дитячих товарів. Щоб там спитати, чи в них є оренду накладка на велосипед для дитини. Щоб її не купляти, а просто спробувати взяти покататися. Я просто не можу їх знайти в інтернеті, як вони називаються. Це і так в на моєму районі заїду, попитаюся. От і знову, я спеціально себе заставляю їздити в такі тоненькі вулички, щоб навчитися відчувати габарити автомобіля. Передом завжди складніше, передом потрібно більше радіусу. Хопа, все. Я пішла. Прийду, все розкажу. Моя камера стоїть на сонці, вона трохи перегрілась. От. Так, приїхала я сюди, пошукала, де тут вхід. Зайшла тут якісь... Товари продаються, якісь труби, якась сантехніка, щось таке. Я запитала, чи не знають вони, де ж тут оренда дитячих товарів. І він сказав, так, це приміщення, але вони звідси переїхали кудись на пасічну. І я така, окей, добре. Звичайно, шкода, бо я не можу згадати, як ж називалося. Треба, напевно, глянути свої старі відео. Пам'ятаєте, я колись орендувала таку, щоб носити дитину лицем до світу. Бо це ж я теж там орендувала, певно. Я вже от не пам'ятаю, там це я орендувала чи не там. Може, я десь під відео лишала ссылки. Оце інколи мене це так рятує, коли я вам залишаю посилання, а мені це потім треба було. І я забуваю, де я це купляла, потім кажу, я ж розумна, я точно залишала посилання. Боже, як спокійно, дуже спокійно. Думаю, може дитину взяти на озеро поїхати. У нас, до речі, в Емелі Резорт, якщо не помиляюсь, там типу, будували якісь міні-аквапарк, і він вже відкрився. Не знаю, коли відкрився, бачила якісь сторі, що він відкрився. Все, я їду, я вас виключаю. Ось це махонь. Так, ти робиш фотографії. Давай. Я собі така фотографії. Давай, така Чекай, пхай руку туго. Така кофта прям на нього. Та пхай руку. Що, тепер фотографуй. Та ще себе фотографуй. І каже, чіз. Ти себе фотографуєш? Ти що, в машину хочеш? Давай маму фотографуй. Look of the day. Білі шортики. Бумажки з цим рухом. О, вийш. Ми приїхали додому. Андрій Максима поніс додому, а я занесла одні сумки. І от спустилася ще за одними сумками. Боже, як не жарко. Жарко, випав дощ, трошки побуло свіжо і далі парить. Максимко поплакав, він хотів ще йти на вулицю гуляти. Я кажу, Максим, яке на вулицю? По-перше, він наробив ділов в підгузник, по-друге, він був голенький, бо жарко, і я що, на що його вдягати?
А по-третє, це вже 7 вечора, йому через годину, десь годину 20 спати. Він сьогодні денний сон пропустив, бо я ходила на манікюр, і він з Андрієм мамою не зміг заснути. Я йому зараз зміщаю сон, я загалом пробую, я намагаюся. Зі всіх спроб була тільки одна, коли він заснув, друга 15. Тому що його і не можна сильно вимучити, бо якщо він перемучиться, він точно не засне. І не можна не домучити, тому що він тоді теж не засне. От. До речі, за манікюр. 3 рази мене порізали, 2 рази мені зробили боляче. Я так боляче було, що я така, знаєте, на розслабоні, така сижу, це спилюють, нігать. Я ж отак дьоргнулась, мені було так боляче, так боляче. Чувіха постійно сиділа в телефоні. Короче, так бісила мене, це я була в якогось нового майстра, просто бісила жорстко. Від неї от чулося, що в неї поганий насичі, в неї щось сталося, вона так все швидко-швидко робила, тяп-ляп. Ну, тут таке, ладно. Ніби більш-менш, ну так, загальному ефект гарний вийшов. Трошки десь забагато лаху дала, ну нічого. Хочу зараз нічого не робити, ну мені треба розібрати пральну машинку і запустити, розібрати посуду мийку і запустити, розібрати 4 пакети, 3 з яких з продуктами. Це буде, звісно, це ще десь на годину. Потім Максима спати, коротше, мені ще англійську сьогодні вчити, веселий день. Веселий день, покажу вам, що мені на англійську робити треба. Англійську. От. Все, see you soon, see you soon. До зустрічі. Я тут згадала, що обіцяла показати, що я вчу по англійській мові. Якраз закінчила, у мене зараз Максим встане, бо вчора ввечері я таки не мала сил. Я просто взагалі, я... Що там було? Я приїхала з тих всіх справ до Максима, ми там трошки потусили бабусі, приїхали додому, бавились, і всі разом лягли спати і заснули. Все. Що ж я вчу? От в мене тема. Якась спейс, місця, про кімнати в готелі. Отак я готуюся. У мене, наприклад, має бути урок по цій темі. Ну, не наприклад, а має бути. Я дивлюся, що я можу забути, чого я не знаю, записую собі, як читається. Або от я собі записала probably yes. Ймовірно, що так. Я собі дивлюся, що тут мене питають. Як я можу на це відповісти? От, що хороше, поганого є в цих готельних кімнатах? What are the good thing and bad thing about this hotel room? І я собі відповідаю. І таким чином я складаю речення українською, перекладаю його на англійську мову, які слова не знаю, як використати, наприклад, shape. Я використовую shape, форма. І таким чином я вчу нові слова і вчуся читати, вчуся писати, загалом все вчуся. Далі, наприклад, от у мене є 2 тексти і по 2 текстам завдання. Я спочатку сижу, беру текст, перекладаю його повністю. Повністю його перекладаю про холодну країну, гарячу країну. Читаю його вголос. Підкреслюю слова, які я, можливо, не знаю, як читати, можливо, я не знаю цих слів, по-різному зазвичай підкреслюю. Десь щось собі, бачите, виношу такими стрілочками. От, наприклад, a few cars – це кілька машин. Lots of cars – багато машин. От це я зараз вивчила. А, от, написано. Ну і все. Таким чином я от пройшла 3 сторінки, виписала собі слова. Слова. От, 2 сторінки, грубо кажучи, слів. Cheap, дешевий, again. Я чому це виписала? Тому що я перший раз не запам'ятала, другий раз не запам'ятала, знову виписала, щоб знову повторювати. Bookshop. Вроді би я знаю, що значить bookshop. Ну, якщо мені треба буде сказати це або скласти речення з фразою, ну, з книжковим магазином, то я забуду, як це, тому я це виписую. Так само street. Я знаю, що це вулиця, як воно скорочується, оце ST. Але якщо мені треба буде скласти речення, я вже не буду знати, як буде вулиця. Тому я собі це записую. От так. Слова можуть повторюватись, нули. От я собі пройшлась по тому уроку, який в мене буде з викладачкою, щоб я більш-менш це вже ні.
щоб я більш-менш орієнтувалася взагалі, що від мене хочуть. От в мене був урок, коли вівторок онлайн. Ні, в понеділок. Я перенесла на понеділок зранку. До речі, мені в понеділок зранку дуже сподобалось займатися. Я перенесла і я вчилася, то одну сторінку я зовсім не підготувала. Зовсім я нічого не переклала, я не підготувалася по граматиці. От мені було цікаво ввести себе в стресовий стан. От як перші три уроки було, що я не готувала нічого, бо я там по суті нічого не знала. Взагалі там для мене повністю вся сторінка, це було все нове, всі слова. Я не готувалась, тому над кожним завданням по 10 хвилин сиділа. Але єдине, що це була вся граматика. Тут просто там текст, якісь завдання по тексту, а там була сторінка, де повністю граматика. То мені було складно, хоча там була граматика, якби повтори, нагадай, то, що ти вже знаєш. Я все одно сиділа і дуже-дуже довго того думала. Отака-то в мене англійська. А в нас такі просто плани на вихідні. Так виходить, що в суботу мав бути офлайн урок, але буде онлайн урок, тому що в Андрія на вихідні є плани в нього багато креслень, плюс замір в Карпатах, в Буковелі прям. Добре, не прям в Буковелі, десь там Тухолька чи за Тухолькою, от десь там. І він каже, чому ми будемо просто так ото їздити, чого я поїду туди сам, або чому ми просто вдвох з тобою підемо, малого лишим. Каже, їдемо там десь лишимося. Я там неподалік знайшла готель, називається Плай. У мене там однокласниця була, вона часто його постить, і я просто його коли гортала, які в районі тому є готелі, я побачила Плай, думаю, о, клас, вона туди часто їздить з дитиною, знає щось прикольне. Тому чекайте влог, будемо в цьому Плай. Я вже забронювала номер, поки забронювала одну добу з п'ятниці на суботу. Тому що п'ятниця свято, Івана купала. Андрій не працює, ми їдемо в п'ятницю, а в суботу у нього там замір. Якраз ми будемо вертатися, і він може піти на, ну, заїдемо на замір. Поки такий план. А зараз я йду готувати їсти. Ну, поприбирала я все до того, як Максим ліг спати, і коли як тільки Максим ліг спати, я теж навела порядок вдома, і мені треба тільки попилососити і помити підлоги. Максиму дуже, до речі, сподобалась ця сумочка. Все, давай, let's go, а то я так можу говорити. І я вже змонтувала майже все відео, яке має вийти в понеділок-вівторок. Там має бути, ой, кажу, понеділок-вівторок, в понеділю має вийти відео для вас, ви вже його бачили, як ми їздили в Святий Шарбель. І воно вийшло дуже довго, і я його от поділила. Першу половину я вже змонтувала. Загрузила на YouTube, і мені лишилось демонтувати другу частину, бо я там дуже скорочую, бо занадто довге вийшло. Я першу швиденько скоротила, як могла, закинула зразу, щоб точно в неділю вийшло. Лишилося ще на понеділок до закинути ту другу частину, але я там просто ще не повторяла десь музику, десь якусь нарізку не скоротила. Це ще на годинки півтори роботи. Мені тут Максим допомагає молоду картопельку крутити, чистити. Крутиться і чиститься. Бачите, сам тримає, знає, як, що робити. Так, картопелька, бачиш, вже майже вся чистенька. Крути, крути, сину. Так, так, присідає. Ні, це ще холодна картопелька. Давай сильно крути. Спочатку боявся крутити, бо за трохи сили треба. А зараз вже такий молодець. Будемо на вечерю готувати картопельку, так? Зваримо її, а тоді підсмажимо скропиком і маселком вершковим. Поріжемо смачні закарпатські помідори, бабусин салатик з городу і руколу. Кинемо трохи фети в той салатик і все. І неймовірно смачна вечеря буде. Що ти кажеш, let's go? Кажи, let's go. Крутить, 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 такий, let's go. Коту цікаво, звичайно. Коту цікавенька. Що, сину? Картопелька. Картопелька. Максимко крутить. Максимко крутить.
допомагає мамі готувати. Дуже добре. Отут тримай ручкою, щоб легше було, щоб не впало. Тримай ручкою так. Ні. Добре. Макаронка гарніна, кука, топика, коктейль. Коктейль з картопельки? Другу порцію. Цю витягнула я от до чищу, такі моменти вони не відчищаються. А тут друга порція. Тут зверху тримай, щоб не впало. Давай. Сину, обережненько. Обережненько. Не хвилюйся. Все добре. Болото. Ну, водичка брудна, бо картопелька брудна. Іди крути, будь ласка. Крути, бо то треба ще картопельку докрутити. О, так. Бачиш, ти міцно тримай, щоб не впало. Супер. Та він сам почистив. Це можна зробити набагато швидше, якщо крути так шух-шух-шух і все. Вау. Максимко круто. Цілий процес. Готуємо разом вечерю. На жаль, я не можу вам зазняти це, тому що в мене нема штативу, який би так стояв, це знімав. От мені потрібен такий штатив, щоб я отак могла поставити камеру. Все, картопелька в нас зварилася, я дала масло. І все. Трошки посолю і підсмажу. І отакий в нас салатик смачненький. Я вирішила замість фети дати пармезан, замість капусти дати листки салату.